сьогодні у нашій студії першим гостем прийшов до нас Михайло Морозов, заступник директора з організації глядача Дніпропетровського академічного обласного українського молодіжного театру. Вітаємо. Вітаємо. Це дуже добре, що ви до нас прийшли. Я завжди радію, коли в нашій студії відкриваються такі творчі теми, які заохочують людей ходити в театр, щоб вони дізнавалися більше про цей прекрасний світ. І тому хочеться запитати, от Антон Павлович Чехов вперше на сцені молодіжного театру. Чому театр вирішив звернутися саме до Чехова? Ну, мабуть, тому що це класика. Золотая классика, да, ее всегда очень интересно было читать, писать и, конечно же, играть на сцене. Поэтому такой большой разрыв между... Когда-то была пьеса Чехова у нас на сцене, но это было очень давно. Сегодня вновь открываем мы новый наш театральный сезон, 83-й, Антон Павлович Чехов на украинской мове. Вот. Все по правилам. Да. Трик-трак, такое неожиданное название, поэтому вот будет Чехов. А в каком жанре взагалі будет постановка? Это будет комедия. Комедия. Те, що, напевно, зараз нам трошки не вистачає в житті от якоїсь такої комедії, бо все якось так, ну, не дуже райдужно навколо. А тут комедія, Чехов, дуже круте. Скажіть, будь ласка, чи почався якийсь передпродаж квитків, і чи буде, зрозуміло, багато людей підуть на Чехова, чи не багато? Так, на сьогоднішній день вже продано 60% залу. Тобто є попит, так, на Чехова у нас? Це дуже круто. А взагалі, який у вас зал? Наскільки місць? У нас зал 173 посадочних міст, він небольшой, дуже уютний, такий, знаєте, домашній театр. З будь-якого місця, де б ви не сіли в нашому залі, прекрасно видно актерів і сцену. Це дуже круто. А ви ж взагалі спектаклем «Трик-трак», правильно назва? Так, так. Ви відкриваєте саме 83-й сезон. Чи будуть якісь ще прем'єри? Да, в ноябре месяце у нас выйдет еще одна премьера. Нил Саймон «Берегите Флор». Такая интересная, драматически комедийная пьеса. Такая очень лирическая, там любовь. Ну вот, в ноябре я вас приглашаю посмотреть. Мы задоволены. А скажите, будь ласка, чи не робили вы якусь такую статистику, от куди больше ходят наши днепряне? На комедии, на драмы, чи на что-то інше? Что больше людей захоплює? Очень сложно сказать, что больше нравится. Но я вам хочу сказать, конечно, больше любят комедию. Люди просто приходят отдохнуть от суеты, быта какого-то, расслабиться, посмеяться от всех наших сегодняшних проблем. А поэтому... скільки приблизно вот, спектакль триває? Самый короткий спектакль у нас где-то 1:40, самый длинный 2:50. А він з антрактом йде, да, все, да. Так, все красиво. Все вечірні спектаклі у нас з антрактом на 2 дії. А у виставах для дорослих і для дітей грають одні і ті ж самі актори, або у кожного актора є власна якась специфіка? Ні. У нас, во-первых, дві трупи в театрі. Лялькова трупа і драматична трупа. Звісно, лялькові грають тільки для діточок, а драматична трупа грає у нас і як дитячі сказки, так і вечірні спектаклі. А скажіть, будь ласка, ну, на юного глядача чекають прем'єри у цьому році? Так. Ми також відкриваємо 19 числа прем'єрою «Трям добрий день», лялькова казка, дуже добра. Якщо ви пам'ятаєте, був мультик про ромашки. Звичайно, да. Звичайно. Вот, і ми в цьому році по Сергію Козлову поставили дуже таку добру сказочку «Трям добрий день». Так. Вот, мы для наших малышей тоже на открытие приготовили премьеру. Их будут встречать ляльки-великаны. Ничего вот, себе. Да, и такие небольшие призы для наших маленьких зрителей тоже будут от нашего театра в день открытия раздаваться. А скажите, у вас вот, когда ходят дети с батьками на показ, это завжди вся родина йде? Чи хтось маму, тато, чи бабусю відправляють? Ви не звертали увагу на це? Цікаво. Чи от на лялькову виставу всією сім'єю? Бывает такое, что всею семьею. А бывает, что приводят только бабушки. Потому что молодежь некогда, они все работают, трудятся. Вот. Зачастую, конечно, бабушки и мамы. Папы очень редко так к нам приходят с детками. А на звичайный спектакль? Нет, на звичайный, на вечерний, конечно же, и с семьей, и предприятием к нам ходят очень много. А молодь? Відвідує? Сама молодь, молодежный театр. Я вам хочу сказать, что...
в последнее время молодежь очень интересоваться стала вообще театром. Их интересуют современные спектакли. У нас есть очень интересное решение Гоголя в современном плане. Ставил молодой очень режиссер, интересный, прогрессивный. У него свое видение на Гоголя. И на вот эти выставы зачастую ходит молодежь. А люди більш старшого віку, вони там по комедіям, водевілям, так же? Да. Відпочивають душею, можна сказати. А ви вже визначилися із часом, коли буде все ж таки йти вистава? 17 числа этого месяца, в пятницу, у нас открытие театрального сезона, и мы всех приглашаем зрителей Днепра к нам в гости, в театр. Он будет необычно проходить в этом году. У нас будет військовый оркестр зустречать у всех наших глядачей. Тому мы запрошуем на трик-трак. Тобто завтра, в п'ятницю, я гадаю, що вечір п'ятниці потрібно звільнити від усього та присвятити час не просто своїй родині, а провести її з такою от чарівною ноткою театральності, мені здається. Так, так, конечно, буде дуже круто. Конечно. А скажіть, будь ласка, ви як працівник молодіжного театру, чи відвідуєте ви інші театри зі своїми колегами у нас у місті? Що вам подобається? Обов'язково. Ну, наверно, знаєте, як і любой... Я как коммерческий директор должен понимать, что происходит у соседей, да? Поэтому, конечно же, я стараюсь смотреть все премьерные спектакли любых наших театров. И той же нашей бывший театр Горького, и театр Шевченко, и Мискиль Лельковый театр. Поэтому, ну, как бы мы отсматриваем спектакли, ходим к коллегам, к друзьям, они ходят к нам. Порівнюєте, так? Ну, конечно, конечно. А есть у вас якийсь рейтинг театров Дніпра, який вы вважаете найкращим? Нет, я не могу сказать. Все театры... По себе хвалить не можно, да? Нет, все театры замечательные. У каждого театра есть свой глядач, который любит свой театр. У кого-то есть, кто прирос к какому-то театру и очень его любит и ходит туда. Есть наши зрители, которые ходят к нам и очень смотрят, очень следят за нашими всеми премьерами, спектаклями. И обязательно ходят и смотрят театр наш. А скажите, вот на вашу думку, чего не выстачает Днепровским театрам? Можливо, есть какая-то такая штука, яку б слід було ввести? Ну, вы знаете, мы, как и все... Вообще Днепр – это не театральный город. А як же культурна столиця? Ні, ну, звісно ж, да, но очень тяжело ходять в театр. Я вам скажу, що на сьогоднішній день от немножко здвинулась вообще тенденція к театру. Молодежі там, от как-то стало, мабуть, модно сходити в театр, посмотреть что-то. Написати допис про те, да, що ти сходив в театр. Молодежь дуже часто, да, делает селфі в театрі, говорить, я в театрі там-то. Вот. Но если сравнить другие театры, театры Киева, театры Харькова, то, конечно, у них продаются билеты как-то на более, наверное, быстрее, и посещаются театры намного массивнее, больше зрителя ходит, чем к нам. Ну, мы на верном пути, я думаю, что Днепр – культурная столица, и скоро будет и у нас. Нельзя будет купить билеты. Мы также. А якщо не секрет, и какие билеты найдешевші, які найдорожчі? Чи це от цікаво дізнатися, так багато коштує, що не ходять? Нет. У нас очень доступные билеты. У нас самый дорогой билет 200 гривен в театр, самый дешевый билет 80 гривен. Ну, тобто можна собі дозволити хоча б раз на ти, то навіть раз на місяць піти і присвятити вечір театру. Так, саморозвиватися. Ну, я вважаю, що треба нашому місту більше приділяти уваги культурі, більше робити рекламу якихось театрів, якоїсь соціальної такої реклами, аби заохочувати людей сходити, подивитися спектакль. Я вважаю, це потрібно, ти як? Так, звісно. 100% я з тобою погоджуюся, тому що спочатку потрібно взагалі побачити, подивитися, які саме вистави плануються, тому що, можливо, щось буде не зовсім цікаво людям, але обрати свій напрям. Так, для кожної людини взагалі є свій напрям, є своя вистава, яка захопить повністю. От, мабуть, я так думаю, що кажуть, мені не подобається театр, ця людина просто не знайшла ще свою виставу або свій театр. Ти знаєш, коли підлітки взагалі не полюбляють читати книги, але все ж таки прийнято казати, що ну, ви просто не знайшли ту саму книгу. Так, тому, що... про їжу також, ви просто не вмієте це готувати, а так?
На кожну річ знайдеться людина, яка буде захоплюватися цим від щирого серця. І ми бажаємо нашим глядачам приєднатися таки до цієї прем'єри, відвідати і молодіжний театр, і всі театри, які є у нас в Дніпрі, які є навіть в Україні і за кордоном. Будь ласка, ходіть, вивчайте, становіться краще. Мені здається, що оцей дух, він робить людину трошки кращою. І не забувайте, що завтра відкривається прем'єрний сезон у молодіжному театрі. І ми раді дуже, що з нами був такий гость, що з нами був Михайло Морозов, заступник директора з організації глядача Дніпропетровського академічного обласного українського молодіжного театру. Дуже дякуємо вам за цікаву бесіду і маємо надію, що у вас просто будуть повні зали, повний аншлаг. Спасибо. Удачі вам. Дякую.